Цими днями в автоматизованому порядку поліція почала отримувати дані від прикордонників стосовно українців, які нещодавно перетнули кордон і підписали особисті зобов'язання про 14-денний карантин шляхом самоізоляції. І вже сьогодні обласна державна адміністрація спільно з керівництвом Берегівського району та поліцейськими приступили до масового вибіркового контролю умов дотримання ними умов обсервації. Ну, ви знаєте, що у нас дуже багато приїжджих на сьогоднішній день, в тому числі і в Берегівському районі. І сьогодні 4 екіпажа їде в район перевіряти тих людей, які підписалися, що зобов'язують себе бути у карантині. І у нас ці списки є з містом проживання. Ну, на сьогоднішній день у нас є інформація, що десь 2000 людей поприїжджало. Всі люди взяти вже на контролі. Разом з поліцейськими ми вирушили в селище Батьово. Тут нас зустрічає голова населеного пункту зі списком прізвищ, адрес та телефонів усіх жителів, які нещодавно повернулися з-за кордону. Наразі у нас в нашому селищі під таким контролем перебуває 49 осіб. З них вже є такі, які вже майже добули свідомо і правильно добули карантинний термін. Всі особи, домівки яких ми відвідали, були вдома. Режиму обсервації дотримуються. В ході перевірки їм виміряли температуру і додатково роздали засоби захисту. Окрім нагадування всіх карантинних правил, їм знову ж таки наголосили, що за порушення передбачена адміністративна відповідальність. Пояснюємо всім людям, які на режимі самоізоляції, про необхідність дотримання правил, встановлених 14 днів, при будь-яких випадках погіршення самопочуття, підвищення температури, щоб вони невідкладно інформували своїх сімейних лікарів. Відповідно, розробили повідомлення з проханням дотримуватися встановлених правил і з деяким мірі також попередженням про відповідальність, вже яка є. Додамо, що в ході перевірки на дотримання карантинних заходів правоохоронці навідалися і в магазини. Ми здійснювали перевірку і відвідування магазинів, які здійснюють продаж продуктів харчування. Також самі побачили, що працівники, які перебували в магазинах, самі дотримуються в першу чергу тих встановлених карантинних умов, перебувають в масках, в перчатках, також дотримуються кількості відвідувачів. Також поліцейські зазначили, що такі перевірки не поодинокі і тривають щодня. Хотів би акцентувати увагу, що працівниками Національної поліції в області безпосередньо здійснюється щоденно перевірка самоізольованих осіб спільно з медичними працівниками. Також здійснюється перевірка самоізольованих осіб за допомогою мобільного зв'язку дистанційно з метою доведення всіх умов самоізоляції, а також недопущення її в майбутньому порушень.